На черговому пленарному засіданні депутати Слов'янської районної ради ухвалили програму соціально-економічного розвитку на наступний рік. Загальний обсяг фінансування складає понад 200 мільйонів гривень. З них за рахунок державного бюджету 140 мільйонів 2680 гривень, з бюджету району 42 мільйони 94 тисячі 540 гривень, кошти підприємств – це 45 мільйонів 670 тисяч 200, з інших джерел фінансування 7 мільйонів 652 тисячі 190 гривень. Низка рішень стосувалася покращення матеріально-технічної бази медичних закладів району. 270 тисяч гривень депутати виділили на часткову заміну вікон у Слов'янській районній лікарні, де зараз працюють лікарі Донецького медичного університету. Вікна палата стаціонарних відділень 1972 року з моменту здачі корпусу в експлуатацію не мінялись. Рами вікон розсохли та мають щілини, що дуже впливає на температурний режим в палатах. Деяких приміщеннях вікна знаходяться в аварійному стані. Тепер людям не прийдеться їхати або в Харків, або далі в Київ. Тепер ці операції ПОЛА будуть виконуватися згідно його програми і ПОЛА проскопічна стойка. Але йому також треба допомогти в зв'язку з тим, що це буде вже переход, буде і наша хірургія, і хірургія третього рівня. Тому ми вирішили допомогти лікарні. Їм потрібно поставити вікна, щоб люди себе почували в комфортних умовах. Також кошти виділені на придбання обладнання, завдяки якому пацієнти матимуть змогу здавати аналізи у місцевих амбулаторіях. В районі триває програма підтримки місцевих ініціатив. Наступного року на її реалізацію планується спрямувати 1 мільйон гривень. Так було обустроєно джерело в Болбасовці, встановлено дитячий майданчик в Андріївці, в дитячих садках, тобто і площадки, і те, що було закуплено для клубів, для амбулаторії. Тобто програма дуже дійсно така цільова, і саме головне, що вона спонукає людей для роботи. Триває ліквідація Сидорівської школи. Із-за недоліку учнів навчальний заклад не працює, діти їздять навчатись до села Маяки. Будівлю планується віддати в оренду Донецькій облдержадміністрації. Проблема дійсно по всій країні, не тільки у нас в районі. Школа закрита, 15 учнів. На сьогоднішній день закуплений автобус для Маяківської сільської ради. Там зараз вирішується питання по дорозі, щоб була безпечна дорога. Районна рада звернулася до голови облдержадміністрації з проханням сприяти вилученню земельних ділянок у аграрного коледжу та аграрного ліцею. Вийшло, що земля не обробляється. Питання по встановленню документів на цю землю ніхто не робив. Тобто на сьогоднішній день Хрестищенська сільська рада інвентаризувала землю. Виходить, що фактично 600 гектарів технікум, там навіть майже 700, і 300 в училищі. І то і виходить 900 гектарів, які на сьогоднішній день свободно гуляють. Ну, такого не може бути. Голова районної ради сподівається, що за допомогою керівництва області проблему нарешті вдасться вирішити.